ну, ти що такі? Півалою амід. Що таке півалою? Півалова ситуація, коли бутив село Багаш. Півалою. Амід. Півалою амід. Півалою амід. Ну це село. Треба тут. Так, і ще схоро. Так, ну і на початочку ми її будемо подавати тієї там методології. Так, думаю, що буде. До речі, така типова помилка була, що багато хто потім робив скорочення без цього на бок. Це принципово неправильно. Це саме і це саме до методології. Закрашайте пів. А? Краще хатів, хто тут може переміститися і обійти, так? Ну, насправді, ми з вами казали, що тут у вас є. Рядом скло. Отут треба тепер подумати. А що скло? Давайте подумаємо. Це дійсно у нас буде гостро направлене модифікування. У нас є якась старична укріплена неоклофітна основа, але при цьому. Але при цьому зверніть увагу, будь ласка. Кого є наразі в електронній оболонці більше, так мовити, електронів, вільних пар електронів, які принципово можуть на координацію металу. Я б навіть сказав, у нітрогену немає такого електронів. Проблема в тому, що у всіх амідах, так, не залежить на просто амідах, з базових амід, просто, звичайно, що це. Цю пару електронів у цьому нітрогену. Ну, по-перше, що він буде ставити на себе, власне. Дуже сильно буде ставити на себе. Зі своєю дружиною не продовжається наподобно. Водночас, дійсно, у нас, якщо взяти якусь електростатичну мапу в сході електронних систем, вона покладається. І це по-перше. А по-друге, є ще перебіг. Він також, власне, те, що стягне на себе цю електронну систему, як наслідок на цьому нітрогені взагалі нічого не має. А от на оксигені. От навіть за такою, власне, резонансною структурою ми бачимо, що тут є фактично аж три пари електронів, які принципово можуть координувати цей літій. Як наслідок, літій, як кислота Льюіса в основі, так, він у нас фактично починає, як мовити, координуватися на цього атома оксигену. Водночас аніон треба бути. Буде у нас тренувати сюди. Ну, наші ще питання літа, ми будемо тренувати оксиген СРАЖ. Сюди. Так, дійсно, у нас буде ордено брати моделювання, і насправді тут треба брати. Вам що хочу, у нас є кислий протон сили. Мені здається, що рядом з хлором теж повною. Ні. Хлора менше не сподівається цей пару протонів. Якраз воно буде йти виключно власне по місцю, яке буде найбільше електронно збагачене. І так дійсно воно буде йти сюди, і надалі ми це тіло тепер додаємо і Не висловав. Ну всі щось забувають в цьому житті. Так, да, ну там була явна звичайна. Всі щось забувають в цьому житті, це нормально. Інколи буває, що все сповідаєш, буває, що там щось дуже примітивне. Ну, знову таки, одна справа знати, інша справа пояснити. Ну, насправді, нагрівання важко, воно призводить до принципового зняття. Воно використовується для заняття якраз цього еволюційного. Так, тобто у нас насправді це буде така ортонаправляюча дух, доволі непогана. І при цьому вона принципово знімається, вона основить в аналогічних умовах, тобто треба оксигенів.
Але знову ж таки, тут ми не маємо права написати, що це у нас буде частина нашого Бога. Тому що багато Бога, як ви бачите, це скорочено. Це не так. Тому що наш Бог, власне, це буде. Так, власне. Так, якщо ми можемо говорити про Бога, то це Бог, який є як Бог. Воно так само буде. Тому це принципово. Воно так само буде. Ну, трошечки може більше, а може трошки краще. Та в цілому цього так. Добре. Ну, вона заросла до того писала. З 9-10. У вас самі то заросло? Цікаво. У вас багато? Що це мені? Ну, це правильно, що ти розкажеш, що ми знаєте більше? А, ми спитаємо, звісно. Ну, тобто, якщо вам, так мовити, можна вам віддати, то ми будемо. Якщо написав проєкт, правильно? Ну, я зрозуміла, так, звичайно. Візити скажеш, так. І якщо буде на проєкт, то можна зробити. Дякую. Це будь-який запит, який запит до суда? Гармомахова? Ні, гармомахова. Добре, продовжуємо. Добре, значить, стало щось. Так, далі, у нас реакція буде сліди. Це ще, власне, плані ватрикзована реакція. Плані ватрикзована і дамп. Що таке дамп, ви знаєте? Ні, дамп. А? Фактично вам що треба? Оцей фрагмент, який наразі у вас є,
якийсь фактично міністерка аміну групу, яку згадують, ну, яка доволі непогана, таким забагато питання. Ось такі різні там, наприклад, ортобром, ортойодовані ліни і відповідні гетероциклічні аналоги, вони дозволяють нам, так мовити, вводити ще якийсь гетероцикл з них. Якщо б у нас принципово тут було якийсь фактичний фенол, ми могли також спробувати синтезувати відповідник бензофуран. Добре, ваше дивилося, це те, що було в контролі. Давай візьмемо пару нітрогенів. Так. ТМС знімається або флуоридом,
Або фторином. Або так. Отож металом, або кислота навпаки. Так. Ви взагалі дишати. Так. Люба в кол, бо там така інтернет-сіна, да? І все. Ти знаєш, що ти робиш? Я вчив все. Скручені полки. А, да? Це принципово неправильно.
Так. Бачите, до чого? Тому що це карбамат, а це аміт. Так, бачу. Ну, власне, зробити на такі уваги. Ні, це не тих річниця, що вийшов. Це у нас фактично так. Ну, можна вважати, як вийти синтезію. Ну, наразі тепер треба йому вкинути насправді. Погоди. Таку купу йод? Ні, погоди. Можна погоди, можна купу йод. Це достатньо насправді. Купу йод. Там для купу йод використовується як хелато. Це тетразолкарбонова кислота. Для хелато не була, для купу. Ну, то таке. Купу йод, щось з тим губом. Це ж медичлени, так? Основу, типу, якогось карбонату. Можна там взяти карбонат калію, можна взяти карбонат цезію, наприклад. Ну, як наслідок, у нас знову таки буде утворюватися п'ятиламковий цей. П'ятиламковий. П'ятиламковий, там, типа, OH група і... Тому що реакція піде, фактично, у нас по метиламковій лаперсі, і це у нас буде мати синтез 3 ацил індол. 3 ацил індол. Так і далі нам реакції, так я тут розкажу. Що це? Власне, це треба навчитися дещо відчувати. Органічні хімії є дві сторони медалі. Треба знати і треба відчувати. Ні, в якості стереотипи хочу відчувати і запомнити про це, розгадати. У вас була підсказка, що там завжди буде утворюватися за якісь новий операцій. Було так? Так, там є тільки це не бачимо, буде просто по методовій плавності і відповідно індоли у нас існують. Ой, побачите, добре. Ну і давай на останочок, власне, щось доволі подібне зробимо. Наварюємо просто ортойодоквінол. Ну тобто, якщо вас випадково запитають про якісь там наїздки бензоаналоги, і ви прям принципово взагалі не можете згадати, як їх синтезувати. Якщо ви напишете, що фактично це все таке, використовуючи ортобромовані, ортойодовані похідні анілійні фенолі, це буде доволі непоганий метод того, ну і діофенол, як можна сказати, але з діофенолом є яка проблема. Це металкотимізовані реакції. Так, так. Ну, тільки ми тепер візьмемо щось інше. Давай візьмемо ацетилен карбонову. Ні, ацетилен естер. Ацетилен карбонослав. Потрібний зв'язочок? Якийсь там ометил, ометил, або щось. Потрібний. Це от приват. Ми ацетилен карбонослав. Так, ну ацетилен карбоксилат у нас фактично триетиламін, палладій і дистанвалентний, можна взяти там палладій, ну там ми можемо використовуватися палладій 2 ДБА, двічі. ДБА це що? А? Дякую. Знаєте? А про що вам каже бензоліди? Бензоліди. Що таке бензоліди? Оце бензоліди? Так. Ну, бензоліден – це відповідно ось така штука. Дибензоліден – що? Ацетон. ДБА. Пану перевірю. Не збрехав? Здається, ось таке. Так. Так. На першій стадії у тебе відбувається яка реакція? А? Ну, тільки так. Якщо повторяється, то треба на скелені вбивати. Лінійно, вони лінійні у нас. Вони лінійні, тобто на першій стадії фактично треба утворюється ось такий OH. Який надалі буде синтезуватися з утворенням такого тераціду. Бензофурат.
це у нас буде мета синтезу. Мета синтезу, все це право, що це буде запорам, три карбоксила. Чудово. Все, молодець. Окей. По схемі, яка стосувалася, пам'ятаєте, побачити літературу, я власне вчора там доволі плідно розповідав це іншій групі. Сьогодні там зраночку запис з'явився, тому, власне, тому цікаво, бо, так, от, хто хоче звіритися з такого показання, то, власне, ви можете туди звернутися. А зараз я би хотів так, також, давайте так собі час вам, зі зрозумілих причин, що пізніше зібралися. Тому, власне, давайте, я би хотів наголосити на деякі теми.